На вулиці Героїв АТО завершуються відновлювальні роботи на одній з найпротяжніших ділянок Криворіжської тепломережі. Заміну труб розпочали тут у травні. Обсяг робіт треба було поміняти більше тисячі метрів труби попередньо ізольованої. Зробили і закінчуємо в цьому місяці. Труба обикновенна металева, покрита поліетиленовою трубою зверху 560 діаметром і внутрі пена ізоляційна. Тобто теплоізоляція гарна і гарантія труби намного більша, вона дужче стоїть, сопротивляється корозії. Старі труби тепломережі вже відслужили свій експлуатаційний термін. За понад 20 років чимало ділянок мали аварійний стан. Після заміни труб без ризику поривів надійність теплозабезпечення мешканців металургійного району значно покращиться. Щойно відновлювальні роботи будуть завершені, фахівці проведуть експлуатаційні випробування. Ми встигаємо до початку опалювального сезону і тепло подамо людям. Нині підприємство працює у напруженому режимі. На Криворіжській тепломережі бракує фахівців. Особлива потреба у зварювальниках. На підприємстві кажуть, будуть раді зустріти спеціалістів у своєму колективі. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.